Отже, Володимир Омелян, майор Збройних сил України і політик у мене в студії. Пане Володимире, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що ви з нами. У нас кондиціонер працює, світло є. До нас треба приїжджати і приходити, тому що у нас тут комфортно. Так, Трамп після замаху дав інтерв'ю американським медіа, сказав, що його врятувало тільки чудо, що він відвернувся почитати текст для того, щоб вимовити його вслух, так би мовити, і куля пройшла крізь вухо. «Я мав бути мертвим», сказав Трамп. От в спілкуванні з журналістами. Сфотографувати Трампа не дали, от, але пов'язка на голові в нього була. Це цитати Трампа. «Я цього не боюся», говорить Зеленський про потенційну перемогу Трампа в інтерв'ю уже українським ЗМІ сьогодні. Що ви скажете про цю конфігурацію? До чого українським високопосадовцям політичним готуватися? І чи почали вже це робити? Дякую за запрошення. І в першу чергу вітаю вас і наших глядачів зі святом. Дякую. Щодо цієї ситуації, я би точно виключив будь-які конспірологічні теорії. Про Трампа? Про Трампа, що це якийсь спеціально розвірений спектакль, тому що ну, з точки зору військової, динамічну ціль, яка рухається, а він жестикулював активно, смикався в різні сторони, потрапити доволі складно. І той стрілець, який би хотів просто показати якесь шоу, міг би легко його вбити. Тому я думаю все-таки, що цей випадок був абсолютно природнім, і він пояснюється дуже просто. Суспільство американське зараз дуже поляризоване, і ми бачимо, що це, мабуть, одна з перших таких кампаній, де кандидати не говорять про суть своїх програм, що вони хочуть зробити, а це суто емоції. Ну, для нас це здувати важко, бо у нас, на жаль, всі вибори будуються переважно на емоціях, про суть говорить мало хто, а коли хтось намагається про це говорити, то його затюкують. Але, тим не менше, для України серйозний виклик переформатування Білого Дому, якщо воно відбудеться. Я не був би настільки легко впевненим, як президент України. Хочеться сподіватися, що він опирається на щось своїй впевненості, але, тим не менше, з точки зору геополітики, обрання Трампа, безумовно, дуже чекає Росія. Не в тому сенсі, що вони впевнені, що Трамп – це 100% їх хлопець. Вони просто сподіваються на зміну нинішньої політики Білого Дому і за рахунок цієї зміни виторгувати для себе або виграти щось. Як Росія завжди, вона споживає зиск з хаосу, а не з якоїсь планомірної стратегії. Щодо Китаю, тут протилежна ситуація. Їм насправді з Байденом зрозуміліше, не те, що комфортніше, але зрозуміліше, аніж з Трампом. І, ну, вони вже пережили один період Трампа, вони вже знали, абсолютно, що таке абсолютно, економічна так, війна. Так. І, скажімо, там не те, що була навіть економічна війна, але це була абсолютно непрогнозованість його політики, і яка, опираючись на американський апарат, вбила нещівно по китайській економіці. А зараз вона демонструє падіння, і ми бачимо фактично економічний ріст Китаю за останній квартал, він в рази менший, аніж це було в попередніх кварталах. Це такий антирекорд ми зараз встановили. Тому Китай, безумовно, хвилюється. І будемо дивитися, як буде розгортатися події, як буде поводити себе Байден. Він, до речі, сьогодні цілковито поміняв свою стратегію. Тобто зараз він говорить про єдність нації, про заспокоєння емоцій. Ну, це треба робити, тому що нація дійсно поляризована. Він намагається перехопити ініціативу, тому що так само, як люди були налякані під час нападу на Капітолій, так само налякані, байдуже люблять вони Трампа чи не люблять, але замах на вбивство кандидата в президенти, ну, це серйозна історія для світового лідера. Тобто вони бояться заворушень, ще більшої поляризації, якихось активних мабуть, що так, так. І от якраз Байден зараз намагається за рахунок цього повернути втрачені свої бали і якусь вибудувати переможну історію свого президентства і переобрання. Чим він може перебити, це поразкою Росії і ствердженням провідної ролі Сполучених Штатів в Європі. Чи встигне? От, питання часу і питання, чи дійсно до цього готові. Дивіться, я розумію, чим Україна була цікава і є цікава для Байдена. Байден показував своє лідерство, показував свою конкуренцію на світовій політичній арені з Путіним, зневажаючи його і говорячи, що він не буде з ним вести переговори і до цього немає ніяких підстав. Він показував, що він лідер вільного демократичного світу і не дозволить одній великій державі загарбати іншу. Ці цінності ми розуміємо, для України вони важливі. Чим ми цікаві для Трампа? Що йому треба зараз на політичному рівні сказати, щоб він був зацікавлений відстоювати Україну? Ну, з Трампом, як і з Ілоном Маском, треба говорити. Якщо ми просто спілкуємося з ними через медіа, це не дає жодного ефекту.
Тобто необхідно вибудувати це оточення навколо цих двох осіб, чи ключового Трампа, які би кожного дня вкидали одну маленьку тезу. Тобто, як окремим лідерам сучасності, самого ранку розповідають, що він найкрасивіший, найгеніальніший, найпотужніший. Так само це треба робити з Трампом, але в контексті, власне, розмови про Україну. Для чого Україна Сполученим Штатам? Який від цього буде доданий ефект? Що значить поразка Росії в цій війні? І яким буде майбутнє Америки в Європі? Бо, як би не було, Трамп, критикуючи привселюдно і повсякчас європейців, він не хоче, щоб Європа про нього забула і забула про Сполучені Штати. Він бачить Сполучені Штати великими, так, як він неодноразово на цьому наголошує. А великими своїх меж лише це важко. Чимось треба бути Звичайно. Великими. Так. Звичайно. От дивіться, ви кажете, що щодня треба закидати тезу для республіканців і для Трампа про важливість України. От тезу не закинули найближчим часом, тому що влада просто тупо заблокувала поїздку лідера Європейської солідарності Петра Порошенка на передвиборний республіканський національний конвент у Мілуокі, де зберуться республіканці і будуть обговорювати, значить, політичні процеси. Ну, дріб'язковість же ж насправді. Ну, чому і досі йде оця боротьба? Навіщо це? Ви використали чудове слово в своїй промові до цієї теми – тупо. Ну, це тупо, так. І це був захід не лише республіканців, але, якщо не помиляюсь, десятків правих партій з країн Заходу і не тільки Заходу. Ми бачимо, що оця поляризація суспільства в західних спільнотах, воно йде якраз в сторону правих. І налаштувати з ними адекватний діалог, щоб вони теж розуміли важливість України, вкрай необхідно. Це було зірвано суто з особистих симпатій, антипатій, вірніше, в нашому випадку. Я це теж неодноразово відчував на власній шкурі. От, воно нічим не пояснюється. От, і для чого це робиться, теж не зрозуміло. Там, умовно, коли майор, коли президент бігає за майором ЗСУ або полює за колишнім президентом, ну, таке враження, що людина мала би бути трошки більше справи. Ну, це має великий медійний ефект. Я подивилася, ті медіа, які не часто цитують Петра Порошенка, в цю подію процитували. Я не буду їх називати, але, ну, це очевидний факт. Я відкриваю, вся стрічка, от, власне кажучи, в цій події. Так, і більше того, багато публічних людей, яких важко запідозрити в симпатіях до Європейської солідарності, однозначно засудили це рішення, тому що вони розуміють, яку шкоду завдано Україні, бо питання кожного дня. Кожного дня гинуть українці на фронті і, на жаль, в тилу так само. І, скажімо так, пришвидшення нашої перемоги чи отримання більше зброї за рахунок і таких контактів, воно збереже людське життя. Можна про це просто рікувати дуже багато, що я дбаю про кожного українця, але результат очевидний, він на табло. Чи можемо ми зробити висновки, що команда Зеленського і Зеленський міряє рейтинги і думає про вибори і не допускає політичної конкуренції в такий спосіб? Я думаю, що він думає про майбутнє однозначно. Тут навіть не йдеться про вибори, можливо, взагалі в президентській команді є концепція не проводити вибори якомога довше. Але питання збереження точно є мега актуальним. Зберегтися можна лише в ситуації, коли не буде альтернативи, або альтернативи в вигляді Безуглої або Тищенка. Ну, тоді очевидно. Я вже згадувала, що президент сьогодні зустрічався з українськими представниками засобів масової інформації. П'ятий канал не запросили, але нічого, ми працюємо, ми існуємо і ми досить гучні і активні. Я думаю, що рано чи пізно президент Зеленський нас теж помітить. Кілька тез із прес-конференції. У нас є домовленість щодо 40 мільярдів, це після саміту НАТО. Так, і будь-хто, хто б не був на чолі США, не буде зупиняти цю допомогу. До чого тут США? Ми говоримо про результати саміту НАТО. Ну, мабуть, тут, можливо, трошки були змішані поняття або змішані бюджети. Є допомога Сполучених Штатів, яка оголошена, і вона, безперечно, не буде піддаватися впливу будь-якого новообраного президента або переобраного президента. Вона фіксована на певний період часу. Є європейська допомога, є колективна допомога з боку країн НАТО. Питання використання цієї допомоги. До речі, президент сьогодні гарно зазначив, що коли ми говоримо про військову допомогу, вона повинна бути військовою, а не якоюсь іншою, так, коли гроші на озброєння витрачаються на щось інше. Але це питання можна так само легко закинути і українській економіці,
коли ми дуже багато поговоримо про те, що ми там збільшили виробництво чогось в десятки, сотні разів, а по факту, ну, достатньо зробити просто такий, знаєте, легкий факт-чекінг і поїхати, от там завтра відправляюсь на Запорізький напрямок, поїхати, подивитися, що в батальйоні є, реально з того, що передали на папері. Що в батальйоні є? Це хороша фраза, тому що у нас буде включення через кілька хвилин. І ми цю фразу поставимо, це питання поставимо. Мирний план, повний мирний план буде готовий у листопаді. І, ймовірно, саміт миру відбудеться в Катарі. Представники Росії повинні бути там на другому саміті миру. Це дуже поверхово, оптично і незрозуміло. Ви знаєте, є багато різних думок щодо ситуації нинішньої. Кожна думка базується на якійсь певній експертизі або доступу до першоджерел. Моє особисте переконання, що саме Росія зараз найбільше зацікавлена в мирі. Чому? Аналізуючи те, що відбувається в них з мобілізацією, а вірніше мобілізація в них зупинена давно, і вони наймають людей виключно за рекрутингом до лав Красної армії, вони підняли ставки за підписання контракту вже в десятки разів. Не просто там на порядок, а в десятки разів. І дурних залишилося мало, які готові підписувати цей контракт. Друге, ми бачимо ситуацію з економікою, яка все більше і більше відкочується назад і дуже важко буде відновити. Це розуміють в Кремлі, і тому їм необхідна стратегічна пауза. З іншого боку, як будуть події розвиватися далі, ніхто до кінця не може спрогнозувати, бо це війна, і коли ми говоримо, що окей, ми на другий саміт миру запрошуємо вже росіян, то з чим ми їх запрошуємо? Про що ми готові говорити? Мирний план там вони це пишуть, знову, а ми не знаємо. Ми повертаємося, бо якось так питання відновлення територіальної цілісності України якось так трошки зійшло з публічної риторики. І ми зараз говоримо про цінність життя. Теж дуже мудро. Тобто життя має першочергову цінність. Але давайте ми будемо послідовні в своїх планах, бо ми виходили з 10 пунктами на швейцарський саміт миру. Потім сказали, що давайте нам новий план миру, ми якось з ним маємо щось зробити. Ну, я до кінця не відчуваю, що робиться. Так, Степан Барна, військовослужбовець Збройних сил України, 10-та гірсько-штурмова бригада Едельвейс. Пане Степане, доброго вечора. Дякую, що ви з нами, чуєте, бачите. Рада вас бачити, сподіваюся вас почути. Добрий вечір, вітаю шановні глядачів каналу «5-го каналу». Спасибі. Вам тут привіт Володимир Омелян передає, рукою махає. От ви... Навзаєм, до речі, так. Нині Володимира великого свята. Так, так бачите, вітаю всіх іменинників, Володимирів. І впевнений в тому, хай святий Володимир дарує нам перемогу і повернення української землі. Пане Степане, скажіть, будь ласка, як вам служиться в 10-й гірсько-штурмовій бригаді Едельвейс? Можете розказати більше? Служиться відмінно. Я вже перебуваю на службі в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді в якості резервіста з 19-го року, а вже в якості мобілізованого військовослужбовця і учасника повномасштабної війни вже 2 роки і 4 місяці. Так що чуюся, дякувати Богу, нормально і вірю в те, що перемога буде швидкою і всі повернуться додому. Дай Боже, дай Боже. Тут пан Володимир, говорячи про те, що є велика різниця між тим, що нам обіцяють і що доходить насправді до бригад. Скажіть, будь ласка, от що є і що зараз потрібно бригаді Едельвейс? Ну, я не можу сказати, що повністю потрібно бригаді Едельвейс. Як і кожній військовій організації, потрібно всього і багато. Багато снарядів, багато артилерії, багато БК, все, що може знищувати ворога, потрібно багато. І чим більше ми спрямуємо зброї на ворога, тим буде легше нам і більше збережемо життів українських солдатів. І скоріше звільнимо українську землю від російського окупанта. А з іншої сторони, в мене безпосередньо підрозділ Барні, який спеціалізується на ударних дронах. І, звичайно, сьогодні хотів би подякувати кожному глядачу каналу «5-го каналу», котрі долучаються до нашого збору, котрі вже зібрали більше як 400 тисяч на придбання необхідного обладнання, ребів для нашого підрозділу, який щодня
знищує ворога на Донецькому напрямку. І повірте, це нелегко. Це вдається над зусиллями багатьох хлопців, які сьогодні перебувають на позиціях, і їхня робота дає можливість зберегти українські землі від просування російського окупанта. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що Зеленський сьогодні на прес-конференції говорить про мирний план, який буде складений до листопада місяця? І от ми обговорювали те, що вже якось менше звучить теза від Зеленського про те, що треба вийти на кордони 91-го року, а більше звучить теза про збереження життів. Тобто, чи не відчуваєте ви, що йде десь там всередині, за зачиненими дверима, певна торгівля того, де зупиниться ця війна, на якому кордоні? Дивіться, щоб орієнтуватися, що відбувається там на дипломатичному фронті, треба бути відповідно поінформованому. На жаль, я в силу певних життєвих обставин, перебуваючи тут на фронті, не можу сказати, що в мене якісь є надійні джерела, які готові стверджувати, що щось відбувається. Очевидно, що якісь відбуваються процеси, і вони неухильно відбуваються. Ми це відчуваємо, тому що ворог намагається посилити свою капіталізацію через активне просування на Донецькому напрямку, зокрема на нашому напрямку. Наше ж завдання – максимально вбити, знищити окупантів на українській землі і не допустити їхнього просування. Тому тільки дипломатія в поєднанні з силою з української зброї, мобілізованим суспільством, може дати відповідний результат. Але якщо ви хочете побачити кінцеву мету, яку ми бачимо як військові, ну, напевно, ми точно не хочемо бачити продовження цієї війни через рік, через два чи через три. Якщо ми її завершимо на якихось мирних угодах, котрі дадуть можливість переорієнтуватися, закумулювати відповідні ресурси і знову почати повномасштабне вторгнення окупанту, ну, я не впевнений, що це варто сьогодні робити. Я вважаю, що війну треба завершувати перемогою України. Скажіть, і будь ласка, це надзвичайно важливо. Для мене, що означає завершення війни? Це повернення українських земель до 91-го року. Це Україна в Європейському Союзі, Україна в НАТО і з гарантією безпеки на майбутнє. Останнє опитування Центру Разумкова, якщо так стисло сказати, що думають українці, які знаходяться не на фронті, про те, як розвивається війна. Хочуть перемоги, але не знають, як вона виглядає. Хочуть перемовин, але не хочуть компромісів. Хочуть кордонів 91-го року і з розумінням ставляться до ухилянства. От вам 4 тези. На жаль, ця проблема мала раніше місце. Нам треба повернутися до історії, яка мала місце 100 років тому, період української державності 17-21 років. І, на жаль, тоді так само була дискусія в суспільстві. Ми за лівих чи за правих, але в результаті пішли шляхом взаємопоборювання. Пам'ятаєте, що спочатку валили режим Грушевського, потім режим Скоропадського, а потім повалили совєти всі режими українські, і в результаті всі братньо зустрілися, хто в Амстердамі, а хто в Парижі, а хто в Мюнхені. Нічого доброго від цього не вийшло. Ті, хто вагалися, чи варто йти захищати землю, в результаті стикнулися з Голодомором 1933 року, і наслідки для нас всіх очевидні. Я би не хотів, щоб такі уроки проходили наші діти, тому ми маємо перемагати сьогодні, ми маємо мобілізувати всю політичну еліту, ми маємо зробити все для того, щоб перемога була кінцевою метою всього українського суспільства. Щиро вам дякую за ці слова. Спасибі, що приєдналися до нашої роботи, до нашого марафону. Будьте, будь ласка, в безпеці, зв'язуйтеся з нашими редакторами, будемо з задоволенням з вами спілкуватися. Степан Барна був з нами на зв'язку. Що скажете, Володимире? Ну, пишаємося такими воїнами. Ну, бачите, Степан взагалі суперкрутий насправді. І він мужньо пережив жахливу втрату в їхній родині, коли його брат загинув теж на війні. І насправді, ви знаєте, мене дуже рідко
Але інколи українські політики приємно дивують. Хотілося, щоб це було не лише політики з опозиції, які приємно дивують, а з влади. Але, на жаль, навіть колишніх міністрів чи депутатів я чомусь в лавах Збройних Сил досі не бачу жодного. Цікаво, чи ставлять собі українці таке питання, дивлячись на те, хто зараз в Збройних Силах, хто доєднався, хто не доєднався, я хто думаю, які що причини? Так. Я думаю, що так, і це було, скажімо, там одним із моїх внутрішніх, не першочергових аргументів, чому я приєднався до лав Збройних Сил, тому що за державу повинні боротися всі. Як вам опитування, яке я зацитувала? Тобто це така вижимка з того, що я прочитала в цьому опитуванні. Мені здається, що воно показує якусь розгубленість українців щодо того, що відбувається. Єдине, що радує, що хочуть перемовини, але не хочуть компромісів. Але компроміс, очевидно, буде якийсь. Мені би дуже хотілося це пояснити просто недолугою інформаційною політикою самої влади, яка протягом тижня може вкидати абсолютно протилежні меседжі. Донедавна, буквально нещодавно заява, то ми очікуємо нападу з півночі, а потім ми одразу протягом кількох годин спростовуємо, що ми нічого не очікуємо, розслабляємося, сьогодні збираємо гриби. Зеленський теж, до речі, сказав, що не так зрозуміли. От, власне, і про це йдеться, що якби була сформована ідеологія, в рамках якої велася би інформаційне мовлення, це була б одна історія. Можливо, б претензії до телемарафону було б набагато менше, аніж сьогодні ми маємо. А коли ми маємо повний хаос і бардак, то, відповідно, люди дезорієнтовані. Але це дуже спрощене пояснення, і все-таки українцям притаманна, знаєте, така... багатогранність. Прикучмі придумали термін багатовекторність. Це трошки інша векторність, та багатогранність. І нам інколи бракує відчути логічно такий причинний зв'язок. Що коли ти хіхікаєш під час виборів, то потім може бути дуже несолодко через декілька років. От коли ми цей зв'язок вловимо, тоді в нас буде країна розвиватися стабільно і системно протягом десятиліть. А коли ми весь час розриваємо ключові події між собою, думаємо, що так само все стало, тоді ми маємо результат. Дивіться, саміт НАТО відбувся, якби там не було, для Росії це були неприємні сигнали. Нам не дали політичного запрошення в НАТО, але у нас є місто НАТО, у нас є договори на 40 мільярдів про постачання зброї, у нас є представник НАТО, який приїде в Україну і буде тут налагоджувати співпрацю задля майбутнього вступу. Тобто Росія мала би якось реагувати. І от що я читаю, що міністр оборони Росії Білоус дзвонив до Ллойда Остіна в Сполучені Штати. І це не один раз. Звісно, ми не знаємо, про що вони там говорили, але донедавна таких контактів не було. Там була повна, мені здається, наскільки я бачила по інформаційних повідомленнях, така ізоляція, дисконект, я б сказала. Що скажете, що це за сигнальні дзвінки такі? Безумовно, що Росія намагається вибудувати комунікацію з Вашингтоном. Власне, це ще одне підтвердження цієї моєї тези, що хто найбільше шукає миру зараз, це Кремль. Білоусов заявлений як прозахідний міністр оборони. Навіть так. І йому вручено оці ключі до перемовин. До речі, якщо подивитися російські пабліки, то там ледь не кожного дня тиражується, що батьки Білоусова поховані в Києві там чи в Україні. Безумовно, намагається навколо цієї історії показати людське обличчя Кремля. Тобто є міністр оборони, він начебто з одного боку кривавий вбивця, а насправді в нього ще людське щось повністю не відмерло. Тобто, окей, як ви поставили хрест на Путіні, ви там поставили хрест на Шойгу, а ось, будь ласка, подивіться на Білоусова. Можливо, це теж така гра. Можливо, тут є якась інша довгограюча стратегія, але... На цьому етапі я не бачу, щоб Ллойд Остін і Білоусов могли вибудувати комунікацію, яка привела до взаємоприйнятного варіанту. Ми зараз на протилежних позиціях, це, до речі, визнає і Орбан, про це з жалем говорить Лукашенко, який каже, треба ж якось помиритися, до речі, теж підтвердження цієї ж теорії. Але до примирення дуже далеко, і примирення, якщо буде, то це буде через покоління, а українці мають пам'ятати, хто нас сьогодні вбиває завжди. Чи вірно я розумію, що на саміті НАТО було фактично визнано і затверджено в відповідних документах, що великий вплив на ситуацію має Китай, і він може бути вирішальним елементом майбутнього мирного
плану. Це давно так. Вашингтон не приховував свого бажання. Тобто це було артикульовано. Прицільно, предметно зайнятися саме Китаєм. Ага. І тут раптом він повинен займатися Росією, яка давно вже розглядається як реальний суперник для НАТО чи для Сполучених Штатів. Але реальність вона ж жорстока, так? І не вирішивши російського питання, не можна буде знятися докладно китайським. Те, що удари по Києву, і, зокрема, в Охматдит, відбулися фактично як сигнальні перед самітом НАТО, на вашу думку, це взаємопов'язані речі? Безумовно. Чи це... Безумовно. Безумовно, але це ще одне підтвердження того, що Росія хоче миру. Вони цим актом, жахливим варварським ударом, підкреслили ще раз, що вони готові підвищувати ставки. Їм байдуже все, або нічого. І насправді Україна сприйняла цей удар черговий для того, щоб знову об'єднатися. Ми бачили знову дуже потужне об'єднання націй. Захід, на жаль, він не сприйняв це належним чином. Тобто адекватної реакції на це не було. Але остання річ, яку ми можемо собі дозволити, це критикувати Захід. Остання річ, яку ми можемо собі дозволити, це казати Байден, чому ми не в НАТО. Тому що в нас немає альтернативи. Ми повинні прийняти цю реальність, яка є, бути вдячним нашим союзникам за допомогу і крок за кроком реформувати свою країну. Угу. Бо без потужного українського військово-промислового комплексу, без адекватного керівництва в нас немає майбутнього. От ми собі повинні чітко поставити перед собою ціль, оці дві колони, так, які будуть тримати українську державність. Краще, щоб їх було набагато більше. Але якщо ми цього не зробимо, то нам ніякий Захід не допоможе. От ми ви кажете не критикувати Захід, а я собі дозволю акуратну критику, бо я знаю, які найповільніші літаки у світі. Знаєте, які? Які? F-16. Ніяк не можуть до України долетіти вже 2 роки, розумієте, десь там на підходах і на підходах. Чому таке зволікання? Чому президент говорить на прес-конференції, що партнери сумнівалися, чи дозволяти Україні бити власною зброєю по території Росії? Розумієте? Ну, тобто, виявляється, що нас ставлять в якісь рамки, нам треба перемогти в цих жорстких рамках. Ну, дивіться, сьогодні президент чергове заявив, що у нас окрім налагодженого виробництва дронів, тут можна дискутувати, наскільки воно налагоджене, наскільки воно масове і серійне, в нас є потужніша зброя, яку ми теж вже виробляємо. Цього разу він обачно не згадав про ракети. Бо була заява кількамісячної давності, що ми виробляємо власні ракети. Ми зможемо легко бити по російській території, туди, куди ми захочемо, українськими ракетами. Де вони? Маючи потужну технологічну базу, маючи науковий фундамент, за 2,5 роки війни, окей, до війни ми не готувалися, але за 2,5 роки війни ми не змогли запустити цикл виготовлення ракет, маючи повну підтримку своїх союзників. Росія, яка контрабандою завозить плати, схеми і все інше з усіх країн, тут би ми точно мали би відкриті двері. Нам би лишалося просто почепити на цю ракету табличку «Made in Ukraine» і сказати, що вона вироблена в Україні. Чому цього не зроблено? Чому українські ракети, чи а-ля українські ракети, масово не запускаються по території Росії щодоби? У мене немає відповіді. А ви були міністром, ви знаєте цей менеджерський процес, як починати і завершувати проєкт. За 2 роки можна зробити українську ракету? Можна. Можна. Можна було б за рік. І комплектуючі, і хімічні реагенти, все, що можна там потрібно. Можна знайти 200 пояснень, чому це неможливо зробити. Але якщо в тебе є мета це зробити, ти це зробиш. Маючи повну підтримку Заходу. Можна розповідати, як важко йдуть переговори, що нам треба зробити ще одну презентацію, що ми наступний раз краще підготуємося, але тут складно, от все було готово, раптом розбомбили. Та? Ну, такі теж версії є. Але є факт, ракет немає. А от чому їх немає? Це набагато глибше питання, аніж Байден, чому ми не в НАТО. Угу. Цікаво, чому не прозвучало це питання на прес-конференції сьогодні, де українські ракети. Ну, скажімо, така була дуже, такий, я би сказав, лайтовій проведена, на жаль, версія. Ну і на завершення. Сьогодні відбувається слухання справи Романа Червінського. Останнє відкрите засідання у справі Романа Червінського у Кропивницькому апеляційному суді. Сторона захисту подала апеляційну скаргу на тримання під вартою Романа Червінського. Ну,
там і наш колега працює, і депутати від Європейської солідарності. У нас в наступних випусках ми плануємо включення, щоб зрозуміти, як ця справа просувається. Ви слідкуєте за справою Червінського? Так. Що скажете про цей казус? Я би на місці нинішньої влади максимум зусиль, окрім оборонної промисловості, вклав власне верховенство права. Бо лише ефективно діюча правоохоронна система і система судів може врятувати їх від самосуддів. Тобто набагато краще чекати на справедливий вирок, аніж просто розуміти, що будь-хто з родичів загиблих, чи от таких незаконно ув'язаних, як Червінський, вирішить просто зробити це своїм чином. І морально він буде мати на це повне право. Тому що те, що відбувається з легендарним розвідником, це збиткування. Це нахабний і таке, знаєте, плювок в обличчя кожному з нас. Я що хочу, то й роблю. Суд тут я. От коли це слово «суд тут я» скаже не суддя, то от сьогоднішнім великим стратегам може бути дуже боляче. Дякую. Спасибі, пане Володимире, за те, що були у нас тут в студії. Володимир Омелян, майор Збройних сил України, політик.